Вітання всім нашим глядачам. Інформаційний випуск програми «Час» вже готовий до вашої уваги. Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Невідомі в домі. Прописали без відома. Підсумки і плани. Колегія РДА. Ні пройти, ні проїхати. Дороги Іршавщини. Роки без ремонту. Аварійна переправа. Допомога від держави. Монетизація субсидій. Бізнес, інновації та тренди. Поліція Хущини встановлює обставини смертельної аварії у райцентрі. ДТП трапилось вчора ввечері на об'їзній дорозі на повороті до мікрорайону Дзержинка. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що 49-річний хустянин, водій автомобіля ВАЗ-2107, рухаючись у напрямку Мукачева, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес» під керуванням 27-річного жителя Хуста. Внаслідок зіткнення іномарку відкинуло на узбіччя, а двигун «Жигулів» від удару вилетів з авто і пошкодив попутню, їдучи Volkswagen Passat. В результаті аварії пасажир ВАЗу, 57-річний хустянин, помер на місці, а водія авто з травмами госпіталізовано до реанімаційного відділення Хуської лікарні. Тілесні ушкодження також отримав водій «Мерседес», потерпілий перебуває під наглядом лікарів. За фактом дорожньо-транспортної пригоди з загиблим поліція розпочала слідство, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці призначили ряд експертиз, в ході яких буде встановлено обставини аварії. 20-річному уродженцю Тячівщини, який хлюпнув кислотою в обличчя ужгородцю, загрожує від 5 до 8 років в'язниці. Досудове розслідування у справі щодо заподіяння ужгородцю умисного тяжкого тілесного ушкодження завершено. Йдеться про злочин, який трапився в обласному центрі 25 січня минулого року. У ході досудового розслідування поліцейські встановили мотиви та обставини інциденту. Через ревнощі чоловік вирішив поквитатися зі своїм опонентом. Станом на сьогодні матеріали з обвинувальним актом слідчі скерували до суду, який має визначитися з вироком. Росія не відмовилася від свого наміру розв'язати в Україні повномасштабну війну. Проте Київ готовий дати гідну відсіч агресору. Про це сьогодні заявив президент. Глава держави провів стратегічну нараду з керівним складом Збройних сил, а після цього вирушив до Одеси на зустріч з європейськими та американськими партнерами на борту легендарного корабля ВМС США «Дональд Кук». Росія продовжує готувати повномасштабний напад, розгортаючи сили біля українського кордону. Про це під час наради з керівним складом Збройних сил повідомив президент. За його даними, Російська Федерація нарощує позиції на західному і південно-західному напрямках. Підготування ведуться поблизу кордону України, в Смоленській, Воронезькій, Білгородській, Ростовській областях та на території анексованого Криму. Але було б помилкою думати, що апетити Росії обмежуються тільки Україною. Її гібридна війна має на меті кардинально змінити увесь політичний ландшафт всієї Європи, а інколи плани розповсюджуються і до глобальних змін. Мова йде про формування Росією об'єднаного стратегічного командування «Захід» у складі двох загальновійськових – танкової армії, армійського корпусу, військово-повітряних сил та сил протиповітряної оборони. На південно-західному стратегічному напрямку, за даними президента, 8-ма загальновійськова армія Російської Федерації управляє двома російськими армійськими корпусами, розгорнутими на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Триває також безпрецедентна мілітаризація Чорноморського регіону і окупованого Криму. Чисельність військ там сягає 30 тисяч військових. Ми розуміємо з вами, що ці сили призначені для військового удару. І саме до цього готується Кремль. І тому вважаю, що загроза повномасштабної війни є не декларація. Вона цілком реальна, особливо в світі нинішніх військових приготувань противника. Україна теж готується до відбиття атаки. І символічним, підкреслив президент, є візит до Одеси легендарного американського корабля «Дональд Кук». Сьогодні на ньому майорить також і український прапор. Надзвичайна символічність зустрічі на борту саме Дональда Кука, який є дуже частим гостем в Чорному морі, дуже частим гостем в Одесі. Це є легендарний корабль. І це важливий сигнал Кремлю на 5-й рік окупації. Перше, що Крим є український. Друге, що свобода мореплавства в регіоні буде забезпечена, як гарантовано Конвенцією Організації Об'єднаних Націй з морського права. Що українсько-американське партнерство єдине, як ніколи. І ми ефективно співпрацюємо в усіх сферах, в тому числі оборонних.
Один з основних висновків, які всі зробили з подій п'ятирічної давнини, полягає в безумовному курсі України на НАТО і Європейський Союз, підкреслив президент. Про спільні дії для досягнення членства в обох альянсах, зокрема, говорили під час зустрічі із європейськими та американськими партнерами на борту Дональда Кука. На Закарпатті за організацію «Зеленого коридору» для нелегалів та контрабанди цигарок затримали прикордонника. У межах досудового розслідування було встановлено, що за вирішення питання щодо безперешкодного перетину кордону двома нелегальними мігрантами та провідником з 9 ящиками тютюнових виробів прикордонник вимагав 1300 доларів США неправомірної вигоди, 800 доларів США за мігрантів та 500 за тютюновий вантаж. Крім того, чоловік навіть зазначив, на який прикордонний знак потрібно орієнтуватись і в який період часу, щоб безперешкодно перетнути кордон. Наразі тривають процесуальні заходи інспектора прикордонного загону, затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомили в Управлінні захисту економіки Закарпатської області. На Великоберезнянщині фігурант кримінального провадження намагався підкупити співробітника поліції. За 500 доларів США місцевий житель намагався домовитися з полісменом про повернення йому речового доказу. Як пояснили у поліції, йдеться про автомобіль, який фігурував у справі, який чоловік купив нібито крадений. Правоохоронець від неправомірної вигоди відмовився та доповів про спробу підкупу керівництву. Вчасно задокументували правоохоронці цей злочин і вже відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України, тобто пропозиція або надання неправомірної вигоди. За спробу підкупити співробітника поліції фігуранту справи загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років з конфіскацією майна або без такої. Прописали без відома. У Мукачеві жителі вулиця Мінділєєва виявили, що в їхніх будинках прописані жителі сусіднього провулку з одноіменною назвою. А це представники ромської нацменшини. Через це в людей постійні проблеми. Їм відмовили в субсидії, на їхню адресу приходять чужі рахунки на оплату послуг ЖКГ. А серед ночі нерідко приїжджають швидкі або поліція. Люди вже наймають адвокатів, щоб виписати незаконно прописаних людей. Однак не розуміють, чому за власні кошти повинні виправляти чужі помилки. Більше знають мої колеги. Пані Тетяна показує заяву до суду, яку вона підготувала разом зі своїм адвокатом. Жінка розповідає, новина про те, що в її будинку, окрім неї та її чоловіка, прописані ще троє ромів, її шокувала. А дізналась вона про це, коли прийшла оформляти субсидію. Як таке могло трапитись, не розуміє, адже усі документи при купівлі житла були у порядку. Та, як виявилось, поруч розташований провулок з одноіменною назвою. Снабі у них там йде по їхній базі, що вони у нас прописані. Потім міграційна служба підтвердила, що да, ці три чоловіка прописані. Идет дубляж номеров, начиная с третьего номера, как вот с начала улицы, все в цыганском поселении, все эти же номера есть. Но мы не знали, что они, эти люди еще могут и прописаться как-то у нас. И не найдешь ни конца, ни края, кто виноват. А почему, говорю, я должна пенсионерка за свою пенсию, должна, я потеряла субсидию, я, говорю, должна платить все судебные издержки, адвоката нанимать. А я за свої ошибки, коли я працювала, я відповідала. Жінка обурена, чому за власні кошти повинна доводити у судах свою правоту. Так само не розуміє, як могла виникнути така плутанина у службах. Взяли кредити на наш. Ми думали, що це ошибка. Посилали їх туди, в цей переулок Менделєєва. Оказується, що вони вже і прописані. Світ приходили відрізати, тому що у нас не оплата. Потім ми посилали їх туди. Военкомат приходили, призывали на службу. Я говорю, у нас двое человек. Роды принимали у нас в 3 часа ночи у пенсионеров. Я говорю, мне 68 лет. Какие роды? Они стоят, скорая помощь, в 3 часа ночи. Это просто неудобство. Оказывается, это неудобство уже получилось, что мне отказали в субсидии, я потеряла. Значит, надо было найти адвоката. Подавать это все в суд, чтобы по суду выписали. Я говорю, я их не приписывала, почему я их должна выписывать? Така ж ситуація в інших жителів вулиці. Практично в кожному будинку прописані по кілька ромів. Вони числяться на Менделєєва 15. Понимаете? В комп'ютерах везде Менделєєва 15. Мені потрібно було справку, вони відкривають комп'ютер, починають перечислять. Я їм достаю паспорта, ложу на стол. Они вот нет у нас в компьютере вот так вот зарегистрировано. И что у нас почти на всей улице прописаны вот жители ромы прописаны у нас почти что в каждом доме у нас прописаны. Ну не у нас, а в этом во всех
службах наших городских. И даже в бюро архитектуры были, там были удивлены женщины, две там сидят, говорят, такого быть не может. Я говорю, так надо, чтобы власть поменяла или название улицы, или назвали проулок Менделеева, ну, чтобы разделить нас. Они сказали, вы знаете, это очень большие затрати будуть для городського бюджету. Тож звернення до міської ради поки що нічого не дали. Та люди сподіваються на те, що свої права зможуть відстояти у судах. Сільський голова Імстичева Іршевського району Михайло Енеді подав заяву про складання повноважень. Про це чиновник оголосив під час чергової сесії Імстичівської сільської ради. Причиною такого свого рішення очільник села назвав безгрошів'я та відсутність підтримки людей, котрі висували його на посаду сільського голови. Наразі виконання обов'язків сільського голови покладено на секретаря сільради Марію Зейкан. Сьогодні відбулося засідання колегії Мукачівської районної державної адміністрації. Під час зустрічі підбивали підсумки 2018 року з питань економічного і соціального розвитку району, виконання місцевих бюджетів, діяльності Мукачівського районного відділу поліції та роботи Мукачівського міськрайонного центру зайнятості. Більше про підсумки 2018 року та плани на 2019 в сюжеті моїх колег. 27 лютого на засіданні колегії Мукачівської районної державної адміністрації підводили підсумки 2018 року. Першим розглянутим питанням став економічний і соціальний розвиток району за 2018 рік. 14 промислових підприємств основного колу, 3 підприємства спрацювали збитково, 11 показали. Ними до бюджету протягом року сплачено 31,2 мільйона гривень податкових платежів. Середня заробітна плата по промисловим підприємствам за грудень становить 8474 гривні, найвищий рівень заробітної плати в галузі легкої промисловості 12188 гривень, найнижчий у харчовій промисловості 4887 гривень. Станом на 1 січня 2019 року три підприємства у районі мали заборгованості з виплати заробітної плати на загальну суму 1,221,000 гривень. В розрізі підприємств заборгованість з виплати заробітної плати мають такі підприємства, як Радозавод Мукачівський 513,6 тисяч гривень, комунальне підприємство Закарпатської обласної ради Перлина Карпат 526,2 тисячі гривень, а ПТП Бобовище 181,2 тисячі гривень. Підняли також питання будівництва водопроводу у селі Лалово. Саме у 2018 році вже провели тендер та визначили виконавця робіт. Для реалізації програми забезпечення питною водою населення Мукачівського району на період 2006-2010 років, 2018 рік районною радою було виділені кошти для співфінансування будівництва водопроводу у селі Лалово в сумі 300 тисяч гривень. Також на даний об'єкт отримано фінансування з Державного фонду регіонального розвитку у сумі 2,3 мільйона гривень. Також підняли і болюче питання доріг. Загальна кошторисна вартість проведення робіт по виготовлених робочих проєктах становить 426,6 мільйона гривень. Укладено договори з підрядними організаціями по завершеним тендерним процедурам у сумі 213,3 мільйона гривень. У 2018 році на цих виділено фінансування з державного бюджету склав 11,1 мільйона гривень або 5,2% від потреби. Вже на 2019 рік фінансування вдалося збільшити. У 2019 році завдяки підтримці депутатського корпусу фінансування програми по ремонту доріг збільшено, зокрема, на експлуатацію доріг, зимове утримання. Також передбачається 100% завершити роботу по розробці проєктно-кошторисної документації. Щодо підсумків виконання місцевих бюджетів за 2018 рік, то до загального фонду зведеного бюджету Мукачівського району мобілізовано 198,640,000 гривень. Рівень виконання планових показників районного бюджету за 2018 рік становить 113%, сільські бюджети виконані на 111,9% і селищні на 92,7%. Стосовно загального фонду, то 764 мільйони гривень спрямовувались на виплату заробітної плати, продуктів харчування, оплату комунальних послуг та інше. Щодо використання коштів соціально-економічної сфери, то ситуація наступна. По галузям бюджетної сфери немає. Станом на 1 січня 2019 року немає кредиторської заборгованості як по захищеним статтям, так і по актам виконаних робіт. Скажу тільки, що всі галузі, як освіта, культура, охорона здоров'я, використали свої бюджетні призначення майже на 95%. Згідно звіту щодо роботи Мукачівського міськрайонного центру зайнятості, то у 2018 році на ринку праці переважав попит на працівників робітничих професій. Протягом 2018 року роботу отримало 1398 громадян,
16 осіб, які мали статус безробітного, за направленням служби зайнятості працевлаштовано 313 осіб. 26 знайшли роботу самостійно. Підсумовуючи пророблену роботу поліції, дійшли до наступних висновків. Розкриті всі вбивства, незважаючи на те, що порівняно з минулим роком у нас їх на 3 більше, всього 5, всі 5 розкриті спрямовані до суду з особами, які скоїли це вбивство. У нас розкриті 4 тяжкі тілесні ушкодження, порівняно з минулим роком на 2 більше, всі спрямовані до суду. Взагалі маємо незначний зріст реєстрації кримінальних проваджень, тобто це 1423 було зареєстровано у залишку, залишається нерозкритих. У нас кримінальних проваджень 1308. Представники райдержадміністрації взяли до уваги звіти керівників вказаних підрозділів. Довше їдеш на роботу, постійно маневруєш, ламаєш авто та рахуєш витрачені на ремонт кошти. Пишеш скарги, не чуєш відповіді. Йдеться про топ-тему наших новин та обговорень Закарпаттів. Стан доріг. Цього разу наші журналісти проїхалися частиною Іршавщини. Про побачене. Далі Ірина Грабко. Це село Бронька, а це їх дорога. Хоча пан Василь дорогою її не вважає. Чоловік обурений і не розуміє, чому в його селі про асфальт тільки чують. Та ніхто до цих пір його так і не бачив. Капітальний ремонт дороги тут вже давно не проводили. Усяк дорогу ремонтував. Ту нижньому кінцеві ремонтував, кушниці ремонтував, домір ремонтував. Тут ніколи не йде, шува мене. У мене теж машина, я свого УАЗика розбив, міст розбив. Те саме з автівками і в інших місцевих. Люди змушені самотужки сплачувати за ремонт машини. Як не ламається, колеса пробиваються, ущачено. Прошлий раз там міст мені передній вирвало. В такому вигляді, самі бачите, в жахливому, що я навіть слів нема. Не знаходять слів, аби виправдати себе через запізнення на роботу і ті, хто кожного дня змушені допиратися маршрутками. Водії через стан доріг катастрофічно вибиваються з графіка. Бачите, коли пасажири, от зараз я 20 хвилин у мінусі їду. Навіть рейс я не можу зробити нормально, щоб я в свої гади не вклав. У зв'язку з цими дорогами. Ми стояли 20 хвилин з дитиною, чекали, замерзли, навіть в шоці. Ну, запізнився автобус, запізнюється в зв'язку з дорогами. Особливо ділянка, яка Бронька, Кушниця Бронька, там от є ділянка така, коли нам здається, що автобус взагалі загинув. І дороги погані, автобуси по 20, по півчасася запізнюють. Дуже погані, і машини так само не їдуть, бо дороги погані. Як їх доставити цими дорогами? От ану самі определіть. Отут прошу, жінка так само на роботу йде. Зараз вона буде з запізненням приходити на роботу. Ситуацію зі станом доріг районного значення на Іршавщині прокоментував голова Іршавської РДА. А що значить, що вони говорять, ніхто нічого не робив? Це разві не зробився участок дороги в сторону Кушниці від Броньки і не доїжджає Броньки теж? Розроблена часть дороги, просто скільки грошей було виділено, стільки грошей зробили дорогу. От, і, звісно, на 19 рік у нас теж планується ремонтні роботи, та обласна дорога, називається Фолява Довголипче, якщо не шибає, 24-41 кілометр. От, проєкт є, переможець визначен. От, і в цьому році будуть також продовжувати роботи. Коли ми вже будемо розуміти, які гроші будуть виділені, тоді вже можемо говорити там, о тих участках дороги, які будуть заплановані на цей рік. Щодо джерел фінансування, то пан Горін називає декілька з них. Джерел фінансування – це і дорожній фонд, також це обласний. Обласний бюджет, ну і в принципі з районом взяти чим-то зможемо допомогти. Тому будемо надіятися на дорожний фонд і будемо надіятися на все-таки на обласний бюджет. От. Ну і теж субвенція на економічний розвиток теж можливо якісь можуть бути гроші. Тому проєкт є. Я думаю, що будемо в цьому році вже приступати далі робити. Аварійний, але проїзний. Більше 10 років в селищі Буштино, що на Тячівщині, люди змушені щодня ризикувати життям, перетинаючи зношену, повністю вкриту тріщинами та іржею переправу. Поряд зі старим мостом почали будувати новий. Роботи розпочинали декілька разів та щоразу до кінця не доводили. І ось знову селян з'явилася надія. Кошти на добудову виділили. Коли ж розпочнуть ремонт та чи вдасться міст ввести в експлуатацію ще цього року, дізнавалася Світлана Бабуська.
Буштинському мосту вже близько 80 років. Понад 10 він у критичному аварійному стані. Місцеві жителі нарікають, коли по ньому їдуть автомобілі, він у прямому сенсі тріщить та труситься, тож пересуватися по ньому бояться навіть пішки. Селяни розповідають, найбільше бояться за дітей, адже через аварійний міст вони щодня повинні добиратися до школи. Мост у нас страшно в поганому стані сись. Ми дітей возимо на таксійові в школу. Дітки ходили таксійом, ми їх возимо таксійом. Не такі ми багаті, а й бо мусимо возити. Ну хто пустить дитину таку, отаку дорогу? Труситься, то однозначно, що він труситься. Він небезпечний, він вже, я не знаю, як він видержує вже стільки років. І тієї повені, скільки вже було. Він один, що здержався так, що він ще стоїть. Тут дуже страшно ходити. Зимов тут, наприклад, сніг, ну як можуть діти ходити? А там машина. Нікося не никать на то. Селяни нарікають на бездіяльність місцевої влади і розповідають, власними силами намагаються оберегти аварійний міст від обвалення. Ми бастували на щот дамби, бо дуже вивозили гравій з-під моста. Машинами, камйонами вивозили. Ми взяли з жінками 15 нас, перегородили дорогу. Голова села прийшов, нас обізвав, на нас не слухав, но внимання. А це аварійний міст. Дивіться, перила, всі ми казали голові, що перила вже знімають, ідуть такі молодяки, знаєте, хто не має випити, курити, ідуть. А він, то не в його компетенції. Поруч із старим аварійним мостом розташований новий, але безпечнішим його назвати важко. Він недобудований, тому повністю укритий арматурою і прогалинами. Однак, щоб вберегтися від наїзду автомобілів, пішоходи кажуть, змушені пересувати саме ним. Голова Тячівської РДА розповідає, добре знає про проблему і намагається робити все можливе для безпеки жителів району. Всі аварійні мости регулярно обстежують і латають найбільш небезпечні ділянки. У нас мости всі вже дуже в поганому стані, не тільки цей. Тересовий міст так само у нас поганий. Але давайте зробимо цей і потім поступово слідуючий, тому що ну, я розумію так, що це у нас міст на національній дорозі і наступне місце у Тересові, де треба обов'язково його робити. Мости були зроблені на початку, десь ще я навіть не знаю в яких роках, вони не розраховані на ті вантажоперевезення, які є сьогодні. І зато вони не витримують цієї нагрузки. Пан Василь додає, готовий поділитися і приємною новиною для селян. Будівництво нового мосту зовсім скоро продовжать. Для цього із бюджету виділили 26 мільйонів 200 тисяч гривень. Малий об'єм робіт було виконано і тепер тепер будуть виділені кошти і міст буде зроблений повністю. По Буштинському мосту це займається служба автомобільних доріг в Закарпатській області. Вони оголосили тендер. Перший тендер не відбувся вже, і зараз готуються оголошувати повторний тендер. Люди у свою чергу сподіваються, що хоча б цього разу міст не тільки продовжать будувати, а й нарешті завершать. І аварійну споруду, яка стільки років тримала в напрузі все село, вдасться забути, мов страшний сон. Чи готові ужгородці сортувати сміття, з'ясувати це спробували працівники громадської організації «Екосфера», провівши анонімне опитування жителів міста, які живуть у багатоповерхівках та самостійно управляють своїм житловим фондом через ОСББ. Всього було опитано 250 осіб. На сьогодні 93% опитаних жителів обласного центру переконані, що сортувати сміття потрібно, однак сортують його лише 16%. Інші – ні. Сортують переважно скло, папір та пластик, відповідно до контейнерів, розставлених на сміттєвих майданчиках міста. Причому найбільше громадян сортують пластик – 43%. Скло і папір сортують лише 28% та 29% опитаних. Лише 2% опитаних відсортовують також органічні відходи, залишки їжі, відходи від очищення овочів та фруктів. Працівникам IT-індустрії, які є фізособами-підприємцями, не варто боятися, що їх переведуть на трудові відносини та обкладуть великим податком. Уряд не приймав таких рішень, а президент не бачив відповідного законопроекту. У цьому працівників української IT-індустрії запевнив прем'єр Володимир Гройсман. Вони разом з президентом Петром Порошенком обговорили з айтішниками ініціативу Мінсоцполітики щодо ФОПів. Глава Кабміну запевнив, що пропозиція міністра соціальної політики Андрія Реви пов'язана лише з бажанням обговорити цю ідею. Це питання потрібно упорядкувати, і про це йшлося раніше, зазначив Гройсман. Вже за тиждень закарпатці зможуть отримувати кошти за зекономлені комунальні послуги. Живі гроші за економію почали виплачувати ще торік, але цьогоріч змінено механізм виплат. Наразі розрахунки будуть здійснювати у три етапи. Більше про монетизацію субсидії розкажуть наші журналісти.
В Україні з 1 лютого розпочалася монетизація субсидій. Торік її вже впроваджували, але на цей раз змінився механізм нарахування. Цього року виплата коштів буде здійснюватися у три етапи. У січні відбувся перший, коли сім'ї подали заяви та декларації для отримання субсидії. Наступний етап він відбудеться 1 травня 2019 року, і цей етап торкнеться тих, хто отримує субсидії чи пільги вже багато років, в тому числі користується допомогою в літній період. А з жовтня 2019 року монетизація субсидій запрацює у повному обсязі, і житлову субсидію, так само і пільгу, мають одержувати всі громадяни, які її отримують у грошовому вимірі. З початку року до соцзахисту вже звернулося 6776 осіб. З них з лютого місяця майже 2000 вже призначили монетизацію субсидій за зекономлену комуналку. Виплата грошей здійснюється Ощадбанком на обліковий рахунок, а банк вже самостійно їх перераховує споживачу. Це для тих громадян, які не отримують пенсії. Для цього споживачу потрібно звернутися до установи з паспортом та ідентифікаційним кодом. Шляхом одержання грошового переказу через систему «Швидка копійка» або на поточні рахунки, відкриті в Ощадбанку, у будь-який зручний час для одержувачів коштів. Пенсіонери зможуть отримати нарахування разом із пенсійними коштами. По цим виплатам ведуться окремі обліки та окрема звітність. Нам пенсійного фонду прийде програма, де ми зробимо просто нарахування на відомостях, підпишемо, роздамо в райони. Райони фактично будуть ці відомості друкувати і відправляти, що на пошту, що на банківські установи. Пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, так само синхронізували з виплатою монетизованої субсидії. Кожен перед роздачею і перед безпосередньою доставкою пенсійних коштів по субсидіям буде здійснення адресна розсилка і реадресна доставка кожному із отримувачів субсидії інформаційного повідомлення, в якому буде чітко роз'яснено права, важливість цього заходу, права, умови використання цієї субсидії. Кошти монетизованої субсидії – це кошти для оплати житлово-комунальних послуг. Ними першочергово потрібно сплачувати саме комуналку. Якщо одержувач субсидії вчасно не розрахується за послуги, а матиме борг більше 340 гривень, на наступний період субсидію взагалі не призначить. Виплати розпочнуться вже з наступного тижня. На Закарпатті розпочинаються перевірки та рейди держінспекторів з охорони навколишнього природного середовища разом з представниками Нацполіції та лісової охорони. Найбільш ретельна робота буде зосереджена в місцях збору, транспортування та торгівлі первоцвітами. Так, згідно з постановою Кабміну номер 1030 від 7 листопада 2012 року, розмір компенсації за незаконне добування, знищення або пошкодження одного екземпляра становить підсніжника білосніжного 62 гривні, білоцвітного світа весняного 62 гривні, шафрана гейфеля 62 гривні, білоцвіта літнього 49 гривень, сну шерфеля 37 гривень, еритронія собачого зуба 37 гривень. Відповідно до статті 88 пункт 1 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф також передбачається за купівлю рослин, види яких занесені до Червоної книги України, від 1700 до 3655 гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. У Хусті днями відбулася конференція на тему «Туристичний та готельний бізнес. Інновації та тренди» за участі найкращих експертів з різних куточків України. Власне, це далеко не перший івент у місті над Тисою та й загалом на Закарпатті, що покликаний забезпечити високу прибутковість місцевому бізнесу, а тому працювати на благо регіону. Більше про подію у сюжеті моїх колег. Хуст вкотре перетворився на унікальну бізнес-платформу, яка забезпечить не лише високу прибутковість місцевого бізнесу і впровадить нове і дієве у роботу, а й гарантуватиме успіх та розвиток усього регіону. Зокрема, мова про бізнес туристичний та ресторанний, його інновації та тренди. Основна цель цього мероприятия – розвивати готельно-туристичну індустрію нашого краю. І ми є обучаючою організацією, ми хочемо топ-менеджерам, собственникам готельно-туристичного бізнесу дати всі кейси, інструменти, знання, щоб вони могли їх внедряти в свої практики. Нас заклик покликаний об'єднати бізнес, туристичні заклади,
заклади, готельні комплекси Закарпаття. Таким чином, ми хочемо показати, що в Закарпатті ця от туристична так галузь, вона має стати, скажімо, бізнесовою більше. Власне, програма івенту доволі насичена, адже під час нього спікери таки привідкриють завісу процвітання найрозвинутіших компаній країни. Важливіше, щоб ви почули їх, і я знаю, що вони достатньо динамічні, щоб почути навзаєм вас. Дискусійна панель – основа заходу, і вона була присутня як під час, так і після виступів спікерів. Учасники запитували, експерти відповідали і ділилися власним інноваційним досвідом. Самий головний момент, я би сказала, такий самий фундаментальний – це те, наскільки важлива організаційна схема в компанії, тому що це фундамент, на якому будується далі управління всією командою. Ну і, звичайно, інші кроки по побудові системної компанії, такі як система вимірювання результатів працівників, фінансове планування. Олександр Морявчик, голова Закарпатської фільм-комісії, говорив про кінозірок як іміджевих джокерів в туристичному і готельному бізнесі, а також про кіно Закарпаття в цифрах. А от про маркетинг у цілому, його стартапи та як продавати ефективно та недорого, розповіла експерт зі стратегічного маркетингу Марійка Кудінова із Одеси. Дело в том, что для того, чтобы продавать эффективно и недорого, необходимо на самом деле начать. То есть, помимо того, что нужно увеличивать доход, нужно думать о расходах, потому что каждый гость в отеле стоит денег. Щодо технік з продажу, чи то засобів, як клієнту продавати більше, то про це на конференції вже дискутував столичний спікер Дмитро Танцюра. Мене сьогодні запросили на конференцію розповісти про такі техніки продажів, як upselling і cross-selling. Що це таке, як це використовувати для збільшення обсягів продажу. Перше і, мабуть, найголовніше, потрібно вимірювати результати діяльності до того, як використовувати певні техніки і одразу після того. А завершив івент Кирил Таран із Запоріжжя. Саме від нього учасники дізналися, як працювати з соцмережами, адже сучасність, попри все, диктує свої правила гри. У 2019 році підприємець має бути А. Шутом, в хорошем смысле, да, публичной, медийной личностью, он должен быть айтишником, то есть понимать интернет, как это все работает и так далее. И, конечно же, он должен быть маркетологом. Усі спікери без винятку переконані, що такі заходи дають натхнення йти далі і вдосконалюватися. Учасники конференції також із цим висновком погодилися. Ну, вже дуже було багато цікавої інформації, насправді, як і для мене, так і для інших учасників. Дуже ціленаправлено і саме цікаво і все саме необхідне. А я хочу поблагодарити, звісно ж, організаторам, людям, які посетили сьогоднішнє мероприятие, за те, що вони прийшли, і призвати остальних людей, щоб не стеснялись, приходили. Ведь реально розказуються дуже потрібні кейси для бізнесу, як для ресторанного, як для готельного, як просто в общем кейси, які можна внедрити в будь-які бізнеси. Ми присоединяємося і завжди відкриті до подобного роду мероприятий, і завжди як і становимося і учасниками, так і організаторами. Тож організатори у свою чергу і надалі практикуватимуть подібне. Тим більше, що попит є. Таким повідомленням я завершую інформаційний блок 27 лютого. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Плани перспективи Рада регіонального розвитку. Вирішували сесія Хуцької районної ради. Наразі це все. Дізнатися більше можна на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. На все добре.